26 квітня 1986 року. Перша година 23 хвилини 47 секунд нового весняного дня. По обидва боки цієї тривожної телефонної розмови ще ніхто не розуміє, що в українському Чорнобилі сталася найбільша у світі ядерна катастрофа. Це вже згодом з'явиться визначення. Чорнобильська катастрофа – техногенна екологічно-гуманітарна катастрофа, спричинена двома тепловими вибухами і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, коли відбувся викид потужністю як 300 хіросім. Чорнобильська катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною Радянського Союзу, більшою частиною Європи, східною частиною Сполучених Штатів Америки. Приблизно 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Близько 300 тисяч осіб було евакуйовано із зон забруднення. А 36 років тому радянська влада напередодні святкування 1 травня приховала масштаби трагедії. Попри смертельну небезпеку радіації, примусово вивела киян на демонстрацію. За кілька днів після вибуху влада таки визнає, що на ЧАЕС відбулась аварія, і виїхати з української столиці стане майже неможливо. У Чорнобиль же терміново попрямували колони автобусів з ліквідаторами, звичайними людьми з усіх республік Радянського Союзу. Двадцять шосте квітня 2022 року в Україні триває третій місяць активної агресії Росії проти України. Але попри небезпеку ворожих обстрілів цієї весни до скверу чорнобильців у Сумах прийшло більше колишніх ліквідаторів, ніж зазвичай. У кожного з них свої болючі спогади про Чорнобиль. 36 років пройшло, а що згадується? Все сталося, життя поділено напополам, до і після. Виїхав з Конотопа, привезли в Суми. В Суми транспортник кинули і привезли в Білоцерку, там догадались куди. І що доводилось робити? На криші, хранилище ядерного топлива. Якийсь захист був? Не було нічого. Голі руки. Скільки ви там пробули? 7 виїздів, 25 рентген. 25-35 секунд максимум. Ви розуміли, що це може бути для здоров'я проблеми? А там ніхто не питав. Ніхто не цікавився. У нас була друга закалка, зовсім друга закалка. Так як от час у наших хлопців, так і там у нас було тоді. На Чорнобилі було два сектора, 108 воєнних частей, 54 воєнні частини Київський воєнний округ і 54 воєнні частини Білорусі. 800 тисяч прогнали. Июль-август 86-го. Нас, ви із Сум туди поїхали? Так, да? Нас цілий підрозділ поїхав, ну як, офіцери. До речі, ось перші, ну, якби... У пам'яті визвали нас 88 офіцерів у воєнкомат. Прийшли ми, пояснили ситуацію, сказали завтра о 7-8 годині з речами і на Чорнобиль. Прийшло 18. Ну ви знали, куди ви їдете, да? Знали, чим це загрожує? Так, так. А я закінчу інститут, у мене військова спеціальність. Дезактивація третій, четвертий енергоблоки. Якраз саме. І взагалі це наш цей батальйон вважався як, ну, спеціалізований, і тому нас використовували в самих таких небезпечних місцях. Дезактивація. А за нами йшли потім будівельники, які вже будували оцю саркофаг, цю стіну. Я що хотів сказати? Як приходить війна, всі звертаються до Бога і солдата. Як війна закінчується, Бога забувають, а солдата судять. З нами те ж саме. Там ж саме вийшло. Бо ті, хто це, потім казали, ми вас не посилали. Прості люди казали, всі ми чорнобильці і так далі. Ось зараз опять прийшло. І теж неоднозначно, так мені хотілося б, щоб хоч ми не забували у цих воїнів, у цих героїв, які захищають. Сергій Кухаренко служив у 2-му батальйоні хімзахисту 25-ї бригади. Приходить до меморіалу жертвам Чорнобиля із пам'яткою. Там подяка від командира військової частини за те, що, виконуючи завдання радянської влади в складній ситуації, проявив мужність і стійкість, високі морально-політичні і психологічні якості. За те висловлюють йому сердечну вдячність за зразкове виконання патріотичного обов'язку перед батьківщиною. Яким був цей обов'язок, зберегли відеокадри. Люди без спеціальної захисної екіпіровки, яка від невидимої, але смертельної радіації не захищала.
У мене теж 4 виходи на кришу є. Ну, не тільки на кришу реактора. Була криша і кафе, що між реакторами стояло. Кафе «Ромашка». Скажіть, будь ласка, ви поїхали в Чорнобиль із Сум чи? З Сум по призиву воєнкомату. Ну, це як я сам партизан. Чи знали куди? Знали, що прекрасно знали. Ну, якщо не ми, то хто? Так же, як і зараз всі хлопці, що захищають нашу батьківщину. Я приїхав туди десь 17 сентября. А це як я саме оттуда приїхав. 20-х числах декабря. Минута полтори отсіла. Сирена завила, пробіжали, там викинули, закинули контейнер. Там чи блок, чи це як я саме, чи железо, яке там валялось. А самі хоч захист був у вас якийсь? Якщо не цьому, то б захист був. Робили передник спереді, передник ззаді. Самі робили собі зі свинця защиту, яку могли. Та здоров'я яке, зуби зразу полетіли, глаз уже потух. Один, второй едва бачить, все боюсь операцію робити. Саме красивий був пейзаж – це зона мертвого лісу. От этого. Там невеликий участок, ну десь так, метрів 200, мабуть. Може, трошки більше. Сосна без іголок, це дико для нашого этого. І ярко-зелена трава, і ослепительно білий сніг. Припять ми видрели. 7 числу у нас була команда, що всі повинні повернутися в Припять 7 ноября. Поэтому ми видрели її чуть ли не язиками. Ну, а що ж, мило, дроздання. Парад должен бути, да, при любых обстоятельствах. 26 квітня – скорботний чорнобильський день. Кожна нова річниця віддаляє нас від тієї техногенної ядерної аварії. Але час не повинен стати для нас забуттям тих подій, акцентує сумський міський голова. Бо щороку це нагода вшанувати реальний особистий подвиг кожного ліквідатора, який реально рятував світ від променів потужної радіації. Ми згадуємо, як це було. Тому що в ті часи не всі розуміли, що відбувається. 1986 рік – це був страшний рік не для тільки нашого міста, міст України, всієї України. Це була трагедія всесвітнього масштабу. Тому що така техногенна катастрофа, яка тоді відбулася, вона розмірів більших не мала в усій історії. Але її зупинили. Її зупинили ви. І зараз ви мені кажете, дякуємо, що ви прийшли. Так, що ми прийшли. Друзі, ми вам дякуємо за те, що ви прийшли зараз. За те, що ви зробили тоді. Я думаю, що ми ніколи не забудемо, що тоді було. І сьогодні, коли російські загарбники знаходилися в Чорнобилі, і те, що вони там робили, це каже про те, що вони не знають, не знали, а може просто забули. І треба просто їм нагадати, і не тільки це, що відбувалося тоді в Чорнобилі. Не можна було чіпати те, що вони чіпали. Не можна було робити те, що вони робили. Вони просто не знають. Вони не знають цих трагедій. І те, що вони зараз роблять в нашій країні, ця війна, яку вони розпочали, вони, мабуть, не розуміють, що вони роблять. Коли вони кажуть про 2 дні до Києва, про тиждень захоплення Києва, зараз вони кажуть про велику операцію на Донбасі, вони думають, що можна прийти на чужу землю і її захопити. Я думаю, що точно цього не відбудеться, тому що є такі люди зараз в окопах, як ви тоді. Коли ніхто не думав про своє життя, коли ніхто не прогнозував, що буде завтра, а просто хотів зробити це сьогодні. Захистити людей, захистити нашу Україну і зробити так, щоб був спокій, здоров'я, мир тоді. Тоді була трагедія велика. І зараз величезна трагедія, тому що ми бачимо, скільки людей вже загинуло. Що саме от зараз в цей час ідуть бойові дії, іде війна. Що вчора відбувалося в Білопільському, Тонтопському районах. Що вони жодного часу не дадуть сьогодні передихнути. Вони кожен день сьогодні стріляють, бомблять. І, на жаль, в тому числі і мирне населення, яке просто не встигає покинути свої домівки, те, що було в Одесі.
те, що в інших містах відбувається кожен день. Сьогодні складно казати про гарне, добре, але треба. Я хочу вам побажати сьогодні здоров'я, здоров'я і здоров'я. Миру, миру і миру. Всій нашій Україні, кожному миру в душі, спокою, добробуту і процвітання нашій Україні. І велике спасибі сьогодні вам, як захисникам, і велике спасибі сьогодні всім військовим нашим, які боронять наше місто, захищають наше місто, всім структурам правопорядку, які забезпечують порядок в нашому місті, всім волонтерам, всім тим, хто сьогодні забезпечує життєдіяльність нашого міста, всім комунальникам, медикам, працівникам освіти, хто сьогодні дистанційно, але навчає наших дітей, і наші діти отримують атестати обов'язково наприкінці навчального цього року. Я думаю, що у нас буде ще не один мирний рік навчальний для наших дітей, для нашої України. Слава Україні! Ви тоді пішли, як і сьогоднішні наші сучасні вже добровольці, всі, хто став десятки тисяч на захист, які не тільки на Сумщині показали, як треба любити і захищати землю, так і по всій державі. А той урок, який винесла та катастрофа, він не дає спокою нашому ворогу, тому що ми бачимо, як вони себе поводили в Чорнобилі, як поводять в Енергодарі. Вони реально хочуть повторення такої трагедії. Я впевнений, що цього не станеться, але той урок, який вони отримали знову в Чорнобилі, він їм нагадає на все життя. Тому дякую ще раз за ваш подвиг. Слава Україні! Героям слава! Міська рада виконує всі свої зобов'язання, всі програми відповідні були прийняті і всі соціальні пільги, які потрібні чорнобильцям, державні і міські, вони нараховуються і будуть виплачені. Саме головне, що на сьогодні, я хочу сказати, так, це була одна війна, сьогодні ми живемо і працюємо в умовах теж війни, але ми обов'язково дякуємо цим людям, що вони перенесли цей весь тягар і взяли на себе цю відповідальність в той час. Ми вклоняємося їм і бажаємо теж міцного здоров'я і довгих років життя. Біля меморіалу жертвам Чорнобиля – червоні гвоздики, символ скорботи. 26 квітня – День Чорнобильської трагедії і Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Самі ж чорнобильці дякують нині українським захисникам. Незважаючи на військовий стан і дякуючи Збройним силам України і нашим учасникам тероборони, ми сьогодні змогли прийти до пам'ятника жертв Чорнобиля. Сьогодні 36-та річниця Чорнобильської трагедії. Ми прийшли вшанувати своїх побратимів, які також брали участь у війні, атомній війні. Але, на жаль, на той час ця атомна війна також була загрозою не тільки України, а багатьох країн світу. З кожним роком чорнобильців все стає менше і менше. Як говорить статистика, у 21-му році у нас по Сумській області життя йшло в 5 разів більше чорнобильців, ніж попередні роки. Але все-таки чорнобильці пам'ятають цей день, хоч він і день трагедії, але ми пам'ятаємо. І завжди зустрічаємося біля цього символу. Нашої організації близько 700 чоловік. З 1 січня цього року так, чорнобильці, які були через підприємство, було підвищення пенсії. Це в зв'язку з тим, що ми 3 роки їздили до Києва, писали про те, що чорнобильців розділили на 2 категорії. Ті, які були через військомат, і ті, які були через підприємство. Але, на жаль, всі виконували свій обов'язок і виконували роботу в самих жахливих умовах. То ми врахували, що це несправедливо. Ну і добивалися і справедливості, дякуючи депутатам і владі, все-таки почули нас. І з 1 січня була перерахована всім іншим чорнобильцям пенсія. На ліки виділяє обласна рада. Кожного року виділяє обласна рада нам одну і ту ж саму суму. Якщо в цьому році ви ж знаєте, наскільки ліки подорожали, то я не знаю взагалі, як ми їх будемо придбавати, тому що в тому році в нас на людину на рік було 291 гривня. Наш диспансер чорнобильський працює в штатному режимі. Зараз і працює поліклініка, і стаціонар, так, як і в звичних умовах. Чорнобильці можуть звернутися, полікуватися, як амбулаторно, так і стаціонарно. Сьогодні я хочу побажати всім чорнобильцям, і не тільки чорнобильцям, всім чимчанам мирного неба,
щастя, добра, здоров'я, злагоди. І хай ми дождемося того дня, коли на Україні буде перемога. Слава Україні!